Вітаю. Я мушу вам сказати, мені не є легко говорити по-українськи, але я спробую. Але я народжений в Канаді, родичі вони з Чернівець, всі з Чернівець. Я тільки хочу сказати пару слів. Написав. Я спробую. Окей. Молодець! Чекайте. Оля, прочитай! Я починаю зараз. Маю хвилину. Ви знаєте, що я це писав півгодини. Росляна писала для мене півгодини. Я тільки хочу сказати, я щороку не можу прийти тут з вами бути. Але моє серце все з вами. Я хочу, щоб ви всі знали. І на другий рік ми будемо мати наш 20-й рік разом. Я тут буду. Ви розумієте по-англійськи guarantee? Ви розумієте, як guarantee кажеться по-українськи? Окей. Я би хотів подякувати всіх. І я би спеціально хочу подякувати Русляну. І прошу всі разом привіт до Русляни. Пане Генку Мельник, діти для вас щось дуже спеціального зробили і хочуть вам подарувати. Діти, ви виходите на сцену подарувати панові Мельнику? Він почувається, як він виграв олімпійську медалю тепер. Стенлі Кубок! Вітаємо! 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 Діти, як вам табори подобалися цього року? Подобалися? Як подорожувалися всюди по країні, по світу? Ви хочете приїхати на другий рік, як буде 20 років? А нас буде в 2 рази більше, нас буде 500 дітей на таборі. А ще всі, що будуть колись на таборах. Будуть 3000 людей на наших таборах на другий рік, щоб всі були. Ми маємо 20 років. Я хочу тепер перш за все подякувати багато спонсорам, перш за все панові Мельникові, бо він з нами вже від початку. Колись, як ще не було, увага, дівчата, хлопчики, можете послухати Гриць? Козак. Слово. Від початку Генко Мельник був з нами. Навіть перед таборами він допомагав, як ми колись їздили по всіх інтернатах, по всіх будинках. Всі медикаменти, що ми колись привозили, це пан Мельник купував для дітей. Для всіх вас, для тих дітей, які були перед вами.
він у вас вірить. Він вірить в нове покоління. А ви є то нове покоління, щоб ви знали. А ми його любимо! Я хочу ще подякувати іншим спонсорам, які також нам допомагають. Пан Розумний, де є Олександр Розумний? Прошу, можна вийти на сцену? Вітаємо! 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 Я ще хочу також, я знаю, що пана Шевченка нема з Буковелю, але Буковель, пан Шевченко нам допомагає багато років. Він, на жаль, нині вечір не може бути з нами, але дзвонив мені і сказав, що передати вам привіт, він вас побачить з зимовим табором, або навіть завтра до вас ще вступить. Я хочу подякувати панові Миколу Палійчук, який був один з перших волонтерів на таборах і все нам дає підтримку. Чи в Ворохті, чи на таборах, він все нам допомагає. Микола Палійчук, я не знаю, чи він вже виїхав у Франківськ, але він був з нами. Я хочу подякувати моїй мамі, яка десь сидить там, але я її не бачу. Мама! Мама! Мама, як вони мене кличуть мама Руслана, то ти значить, що ти є бабця табору. Ти розумієш? Ходи на сцену. Я хочу також. Я хочу також подякувати панові Соколюку, Дімі і його синові. Я не знаю, чи я його не виключу. Віталік Соколюк. Прошу на сцену. Вітаємо! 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 За таку чудову співпрацю з базою «Авангард». Віталік Соколюк, ви багато з вас пізнали, і він дуже нам сприяв на базі «Авангард». Не було, це був перший рік, що нам так легко було працювати на базі, як цього року. Дякую тобі, Віталік. Дякуємо! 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 Тепер я хочу подякувати дуже спеціальним людям. Олі, Натальці, Валера. Де є Валера Козак? Де є наш Валера Козак Одеський? Молодці! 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 Є дуже багато виховників, які роками нам допомагають. Є такий, він може не в таборі, але він ззаду цілий час працює. Михайло Любчик, можна вийти на сцену? Діана Дергак, прошу на сцену. Флористи, де флористи всі? На сцену, Катя, всі на сцену. Де Світлана? Давайте, виходіть на сцену, бо без вас ми б не мали такі чудові цвіти, ми не мали б такі гарні речі мотунки, ми б не мали ті ляльки. Ви вчите дітей все робити. Тепер я хочу також подякувати комендантам двох таборів. А це мої доні, яка я в них горда, як я ними пишаюся. Петра і Анька. Де Петра? Петра! Вітаємо! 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 Бончужі, де Лешко? Лешко, гей! Let's go!
американські.